Був крапотал і шерех гілки, і тихий вечір коло скронь. Був день народження сопілки у сповитку моїх долонь. І так розхристано відкрито, а з часом подих перейма, сопілка вчилась говорити про все, що думає сама. То щебетала, то ячала, то захлиналась от плачу, а то напружено мовчала, чекала, що її навчу. Як живеться тобі, жінко, коли ти поет, і слово твоє обзивається до людей, як не зойком, то схлипом? Як живеться тобі, поете, коли ти жінка, і твоє серце ледь не вихлюпується з грудей від смутку чи радості? Нащо назвала себе сопілкою? Невже віриш, що твій ніжний, несміливий голос буде почутий в гучних ритмах сучасного світу? День народження сопілки. Так назвала ти, любо, свою збірку. З кожної її сторінки до людей говорила твоя душа. Але кому яке діло до неї? Хай вибілюється у стражданнях, як колись мамині полотна. Адже ти сама на себе цю покуту наклала. Не дай мені, зваблива доле, забути в радощах жалі, коли душа, як сірий голуб, туркоче сито на землі. Не дай до рабського поклону зійти за примхою чи нуж, але проситиму доскону, візьми любов мою солону на зцілення безвірних душ. З усіх доріг воно покличе, поклавши смуток на чоло, моє квітуче закриниччя, моєї радості село, дорога між землею й небом, кульбаб веселі килими, черемхи, наче гуси-лебеді, махають білими крильми. Цивілізацій пограниччя, весняна трепетна пора, і лиш при слові закриниччя душа у щасті завмира. Ти не раз думала про ці хвилини, якою приїдеш у рідне село після років розлуки? Зайдеш впевнено: дивіться, я добилась, я змогла. Але тоді це будеш не ти, бо не впізнають у цій самовпевненості своє пташеня, що випало із гнізда, навчаючись літати, ні лелека на лузі, ні стара церква, ні криниці, що їм життя дав твій батько. Ти справді навчилась літати у світі, але перед рідним порогом знову несміливе дівча із вдовиної вулиці, що шукає тут себе, колишню, і просить прощення, що пішла так надовго, майже назавжди. Іду селом, і знов цвітуть черешні, і пригортають до пахучих квіт. І я не я, дівчинка тутешня, мов рання пташка співом буде світ. А село, мов колиска розгойдане, пригадай, пригадай, пригадай мене. Пригадай, як до тебе горнулася, моя пісня до тебе вернулася, моя пісня до тебе вернулася. Куди ти йдеш, моя маленька доню, куди спішиш заблукане пташа? Візьми мої натруджені долоні, нехай у них зігріється душа. А село, мов колиска розгойдане, пригадай, пригадай, пригадай мене. Пригадай, як до тебе горнулася, моя пісня до тебе вернулася. Бачила немало, пройшла доріг чимало у житті, та тільки сонцем душу лікувало мені село у радості й біді. А село, мов колись,
колиска розгойдана. Пригадай, пригадай, пригадай мене, пригадай, як до тебе горнулася, моя пісня до тебе вернулася, моя пісня до тебе вернулася. Рідне моє село, колодязь мудрості, намисто болю, низка живих характерів, обличчя родичів і колиска спогадів. Згадую вас, ви посміхнулись до нас і запросили у клас. Всі ми залишили мам, школа всміхалася нам, і поміж квітів тоді ви ще були. Село моє, мій світлий болю, які чаклуни зачарували тебе, колись багатолюдне і життєрадісне зустрічаєш нині осліплими і німими хатами. Лелеки так мало приносять сюди дітей, але ти моя вічна і добра казка. Ні придбати в місті, ні купити чистої зорі із джерела, попросила я води напитись в тому домі, де колись жила. Татова криниця, пам'яті дитяча, ти іще глибока, ти в мені ще є. Трусить вітер гілку, пелюстками плаче, а журавлик воду, воду подає. Як сльоза вода з відра гірчила, шепотілось царство трав'яне, і бузки знайомими очима впізнавали у мені мене. Пелюстками голова покрилась, п'ю з відра бездонну синяву. Я лише на хвильку забарилась. Я душею вічно тут живу. Ця сільська дорога привела тебе до Рівненського педінституту. Древні казали, що в одну й ту воду не можна ввійти двічі. А ти спробуй. Може, віднайдеш серед сесійного студентського вулика вперте дівчисько, що приїхало покорити місто. І покорило. Уже з першого курсу член літстудії, друковані в газетах і журналах поезії, визнання у спілці. Ці стіни ще пам'ятають твої відповіді на іспитах, тебе впізнають старі викладачі. На твоїх дитячих віршах вчиться педагогічний факультет. Тут все як колись, і не так як колись. Видно, правду казали древні. Все тече, все міняється. Сам інститут мені сподобався. Напівзаглибленість додає йому поважності й гоноровості. Привабливо вдивляється великими вікнами, поскрипує дерев'яними дверима, де за масивною перегородкою сидить чергова і стежить за порядком у цьому домі. Таким ти постанеш у моїй повісті, коли зацвітуть лілеї. Саме тут я зустріла свою долю. Колись ти обрала професію вихователя дитячого садка. Жартуючи, пояснюєш, боялася великих дітей, що роблять великі збитки. Насправді ж, мабуть, інтуїтивно відчувала, що твоя сила, терпіння і мужність стануть у пригоді не тільки малятам. Часто згадуєш слова Людмили Литвинчук: «Тернова хустка дорого куплялась, тернова доля випила задарма». І справді, доля обсилала тебе терновою хустиною не раз. Знайшла і в Мирогощі, де живеш зараз. Тут береш сили не хитнутися, не скам'яніти душею,
горнешся до квітів, вербової гілки, добрих людей і родини. Вербова колиска і дім на осонні, ще зовсім недавно дзвеніли дітьми, так пахли вербою матусі долоні, як їх цілували, прощаючись ми. З кожним роком сприймаєш світ болючіше і гостріше. Ти ніби дерево, з якого знімають кору, щоб зробити з нього сопілку. А вже вона розкаже, з якого болю народилась. Поезія Люби Пшеничної, самобутня і глибока, давно вийшла за межі не тільки району чи області, а й України. Серед її шанувальників – академік Микола Жулинський, герой України Борис Возницький та багато інших славетних людей. Праця цієї жінки справді вражаюча, подвижницька, особливо робота з юними талантами. 11 зльотів обдарованої молоді, щорічна презентація альманаха «Зорі» народжуються на землі, мабуть, єдиного в Україні, видавнича, просвітницька діяльність. Це лише штрихи до її повсякденних справ, з яких поетеса вибудовує майбутнє не тільки своє, а в першу чергу нашої батьківщини. Книги – то теж мої діти. Кожна народжувалась у муках, кожна несла згусток доброї енергії, часточку пережитого, переосмисленого, часточку моєї любові до Бога, до світу, до людей. Ти така різна, Любо. У казці, що придумала колись собі сама, ти була закоханою феєю. Чи, може, й залишилась такою? Закохану фею навчили варити борщі. Невидимим ланцем припнули її до городу. А що їй натомість? А що їй дали в нагороду? На скрипці байдужій одненьку струну для душі. І звідала примхи жіночої долі сповна. Але не доймав її вітер людської печалі. Усім коло неї чудові оркестри звучали. І плакала мовчки неторкнута й тиха струна. А ти не зречись, бо на грядку зайдуть споріші, і квіти зів'януть, і вихор шугне понад садом. Бо фея не знає ні смутку, ні болю, ні зради, допоки в молитві струна до твоєї душі. Кажуть, що талановитих сам Бог поцілував у чоло. Не знаю, але коли сідаю малювати, здається, що це мій білий янгол малює зі мною, бо я так не вмію. Це він нашіптує нові поезії, наспівує нові пісні, допомагає вишивати, грати, творити. Це не я така багатогранна, це він у мене такий працьовитий і хороший. Це за нього я дякую Богові. А життя таки справді коротке. І має свою неповторну мелодію, як сопілка. Тужлива чи весела вона виходить? Залежить лише від тебе, Антонівко. Тікає твоє святе літечко кудись за обрій. Із збитими колінами, пригорщами суниць, квітучими маками. Далі інша пора. Тепла, золотава, прекрасна. Хоч чомусь кажуть про неї, бабине літо. Всевишній дав тобі особливий дар, творця, згораючи як свіча, дарувати тепло і світло іншим. Тож попереду в тебе нові пісні, картини, вірші і зірки, яким ти допомагаєш народжуватися на землі. Дякуючи тобі, чистими стають довкола вода, повітря, люди, і ти ніколи не станеш на житейській обочині із простягненою рукою. Бо саме ти – Сопілка, Дика Лілея, Антонівка – ти жінка, яку благословив Творець.